Ça y est, on peut déjà. Бить по максималу. І стрілецька зброя, і мінометний обстріл, і артобстріл. Ну це, в принципі, наші будні. Ми зараз на Чернігівщині, разом з групою розвідки рухаємося в напрямку кордону. Як пояснюють прикордонники, під'їжджати на автомобілі впритул до російської території небезпечно, оскільки в небі постійно працюють ворожі безпілотники і військова машина доволі швидко стає мішенню для артилерії. Відтак кілька кілометрів доводиться йти пішки. Ціль – протидія розвідувально-диверсійним групам противника, також перевірка території та лінії державного кордону. Місцевість доволі відкрита, і як тільки з'являється якась машина, то одразу в небо піднімається ворожий безпілотник, і ця ціль стає видимою. І тому це доволі небезпечно. Зупинилися буквально на кілька хвилин і одразу почала працювати по району, в якому ми перебували, російська артилерія. Стоячи з прильотів, били зі 120-го калібру, з міномета. Вже було щонайменше 5 чи 6 приходів, і обстріл продовжується. Рухаємося. Сука! Скільки? 18. Яка це відстань? Б'ють по максималу. До 6 кілометрів. Я казав, що вийти сложніше, ніж зайти. Ну це, в принципі, наші будні. Зараз ми будемо використовувати антидронову рушницю по безпілотнику, який наводить ворожу артилерію. Головне зорієнтуватися, де він є, правильно навести на нього. Він втрачає орієнтацію, падає, що відбувається? Відбувається в те, що він втрачає сигнал супутником GPS, і тим самим він втрачає, оператор не може керувати ним. Поверталися, і фактично весь цей час нас супроводжував ворожий міномет. Збився з рахунку, оскільки сам було прильотів, але от ми застрибнули в машину і, здається, вже виїхали з зони ураження. Наше основне завдання – це враження броньованої техніки. В першу чергу це танк. І ця зброя, вона називається зброєю останнього рубежу. Вона застосовується тоді, коли, можливо, певна техніка проривається крізь артобстріл, авіаційні удари. І коли танк проривається, то наша зброя, вона, напевно, вразить ту чи іншу техніку. Для людей, які далеко звідси, яка зараз ситуація?
Можна сказати, що повний набір. І стрілецька зброя, і мінометний обстріл, і артобстріл. Ну і, звичайно, дрони розвідку проводять. Попри те, що підрозділи армії РФ вдалося вибити за межі Чернігівської області, поблизу кордону вони все ще залишаються для того, щоб вчасно виявляти приміщення техніки особового складу, виявляти зведення нових укріплених позицій. Прикордонники також активно використовують безпілотну авіацію. Після повномасштабного вторгнення російські війська пройшли аж до Чернігова. Втім, оточити місто так і не змогли і зрештою відступили. Тепер виграний час українські військові використовують для укріплення лінії оборони вздовж кордону, аби в разі необхідності більше не допустити просування армії РФ вглиб території області. А в чому специфіка Чернігівщини? Тобто, наскільки я розумію, тут є відмінність від тої лінії оборони, яка є на Донбасі. Тут ліса і практично ворог, він не може очікувати, звідки ми будемо захищатись чи давати відсіч. Тут свої позиції, вони скриті від посторонніх очей, навіть від місцевого населення. Ну, ось так. Якщо на Донбасі, там, мені здається, більше відкритого, більше простору, вони знають нашу лінію оборони, знають, де чия позиція, то тут, я думаю, воно більше скрите. Багато несподіванок їх точно буде очікувати. Так, це вхід наш бліндаж. Він досить такий в нас вийшов просторий, є пічка, щоб не було холодно. Коли ми спочатку збудували, все було досить сире. Пічкою ми прогріли це все, висушили, тут було болото. І поступово почали облаштовувати. Тут є наші спальні місця, тут спальні місця, тут спальні місця. Можна щось під ліжко поставити, сховати. Тут у вас є електрика, я бачу. Так, у нас є сонячна батарея. Тут ми можемо зарядити наші засоби зв'язку. А взагалі це сприяє обороні? Той ландшафт, який ми маємо на Чернігівщині? Ліса добре. От ті люди, які тут служать, тут є багато місцевих хлопців, вони ці ліса дуже добре знають. Це своя земля, своя рідна земля, яку ти любиш, і яку ти любиш, і ти її знаєш. Тут багато, думаю, хто з маличку гуляв. Ось, відповідно, це великий плюс. Чесно, тут сильна буде лінія оборони. І люди не збираються відступати, другий раз їм не дадуть тут пройти.